Зіпсований одяг може слугувати вам ще довго, а можливо стане улюбленим, якщо ви знаєте, як його правильно полагодити. Сьогодні у нашій студії кравчиня. І звати її Маргарита Поліщук. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Ви ось багато чого робите у своєму житті і багато різних лайфхаків навіть ви пропонуєте для того, щоб люди могли ними скористатися. Це дуже добре, бо не всі мають можливість купити одразу після того, як у них щось зламалося, зіпсувалося, купити собі нову річ. А от у вас є такі інструменти, якими можна скористатися. Тож, давайте ми подивимось, що є зараз такого, і ось на що переважно люди звертають увагу. Ну, якщо, наприклад, у нас там щось не з джинсами сталося, так? От давайте подивимось, що тут у нас. Ну, перше, це чим я працюєте, працюю, так? Да, це перша лінійка. Угу. Я відміряю низ і тоді вже відрізаю потім. Угу. Скільки треба, так? Так, ну це саме оця ширина, вона підходить для низу виробу. Для низу виробу, так? Це якщо, наприклад, треба підшити. Це що ми можемо тут показати із того, що можна підробити, які речі? Це ось це, так я розумію? Чи тут, так, чи тут у нас? Ну, але це штопка. Це штопка. Ага, інші. Давайте тоді про штопку трошки поговоримо. Ну, тут, наприклад, у нас щось зіпсувалося. Дуже часта проблема, до речі. Ну, дивіться, так? Ось так зіпсовані. Ну, можна сказати, що такі речі вже, ну, я не знаю, чи видно тут на камері, але бачите, ось тут є дірочка така невеличка, яку треба полагодити. Так, угу. Ці брюки ще в роботі, я зробила лише одну сторону, щоб було видно, якими вони були до цієї сторони. Оце, а це вже тут те, що ви зробили, нічого собі? Так. Взагалі нічого не видно, подивіться, ну просто ідеальна робота, настільки рівнесенько все зроблено. Як ви це робите, я хотіла вас запитати, Маргарита, як вам вдається ось так непомітно все це зробити? Що для цього потрібно? Це звичайна промислова машинка швейна. Угу. І звичайні нитки. І все. Наприклад, ось такі. Це якщо джинси, отакі, такого кольору. Тобто ми спочатку підбираємо точно колір в колір, дивимося, яка у нас річ. Наприклад, тут у нас колір, ми бачимо, який так, такий беж світлий. Ми беремо таку ниточку. Ще дублерін, ну, з іншої сторони, з ізнанки, проклеюється дублеріном і тоді вже штопається. Ага, ось як. Тобто, ось так. Дублерін – це отак, як він виглядає, я зрозуміла. Так. А можна ближче тоді подивитися на цей виріб? Можна. Ну, тут теж ми бачимо половину, ось бачите, половину частинки вже зроблено, ось вона готова, бачите, яка рівнесенька, ну просто як нові, ну просто неймовірна робота. А з іншого боку, це отак було, ось так виглядало. І, звичайно ж, мабуть, всі пам'ятають свої брюки, які могли доноситися до такого стану, наприклад, і подивіться, що з ними можна зробити. Тут ми бачимо зі зворотнього боку, як весь процес відбувався. Дублерін наклеюється, він клейкий, так? Так. Так. Праскою клеїться. Потім він ще праскою проходиться тут, так, він залишається і вже потім машинкою прострочується. Я навіть не бачу, де тут взагалі шви якісь залишилися. Ну просто все так зроблено, наче нитки ті ж самі. Це треба по ходу, так? Чи як? Чи в який бік треба ставити машинку, іголку на ній? Просто взад-вперед штопати туди-сюди на великій скорості, ну, швидкості. І перетримувати потім цю частинку, щоб воно не з'їжджало, так? Ну, воно і не з'їжджає. Ну, так, руками. Ну, знаєте, у майстра нічого не з'їжджає. Якщо ви робите це вперше, то це, мабуть, дуже складно. Чи можна зробити такий самий ефект вручну, без машинки? Ні. Такий самий ні, неможливо. Не можна зробити. Вручну, можливо, тільки шкарпетки заштопати. Ага. Ну, і тут ось ця частинка буде такою ж самою, так? Будуть зовсім нові брюки. А ось тут вже нічого не зробиш, так? Якщо, ну, наприклад, це так задумано. Дірка буде більшою. Ну, ми ж теж всі можливо, знаємо. Можливо, теж можливо заштопати. Так само, і так потім само зробити ще ниточки, можливо, якісь, які будуть фіксуватися на дубляріні, на тому ж самому. Можливо, якусь іншу тканину іншого кольору туди з іншого боку підкласти, і буде теж ніби так.
так задумано. Маргарита, а скажіть, чи часто вам доводиться працювати з пошкодженими речами? Це ваша така основна зараз, я так розумію. Ну, так. Задача – це відремонтовувати речі, які вже пошкодилися. Ну, є багато ще нових речей, які люди купляють, там, вони там сподобались їм, але вони завеликі, наприклад, то таке теж робимо. Але, ну, здебільшого це ремонт одягу. А ремонт одягу, взагалі, він такий, знаєте, досить серйозний, бо часто так буває, що відремонтована річ виглядає кращою, аніж ви купили її новою. Що для цього треба зробити, щоб ваша річ от настільки була вам улюбленою потім? Ну, я не можу сказати, що вона завжди виходить така, як, ну, краще, ніж нова, але бували такі випадки. Потрібно, якщо це, наприклад, куртка, потрібно спочатку подивитись, де в самій цій куртці є, можливо, якісь кишені внутрішні, можливо, ще десь щось там пошукати треба. Тоді, якщо це невеличка якась там дірочка, то можна відремонтувати рідною тканиною. Якщо це, наприклад, якийсь великий ремонт, то тоді потрібно шукати тканину подібного тону, але не завжди також це буває можливо. Тоді ми беремо тканину якогось схожого кольору, але робимо це симетрично, тобто, ну, ніби так було задумано спочатку. Тобто, ну, такі хитрощі. Так, хитрощі такі є. Може, аплікацію можна якусь придумати, так? Можливо, ну, можна аплікацію, якщо це в якомусь такому місці, де це дозволяє, якби. Ага, ну, чоловіки ж, можливо, якщо в них є стандартні, класичні куртки, можливо, вони і не захотіли би мати аплікацію, особливо, якщо ця аплікація придумана не купленою річчю, так, а якщо це вже потім зроблено, то, можливо, не всі погодяться, так? Хочеться, щоб вона була як нова. Так, з приводу ось таких, бачимо, ми тут є у нас, наприклад, застібка, так? Це декілька виглядів застібок. Які використовуються? Ну, це для курток здебільшого використовуються. Наприклад, ось ці дві. Це пружина, це тракторна застібка. Люди вважають, що ця застібка, вона краща, ніж ця. Вони думають, що вона так крупніша. Але, як показує практика, то оця трошки краще, тому що тут зубці не випадають, але отут можуть випати зубці. От, якщо обирати з цих двох, вони приблизно в одній ціновій категорії, то я б рекомендувала ось таку. Так, оцю салатову обирати. А чим, от дивіться, тут же ж вони, ну, такі тонесенькі. Буває так, що теж, я думаю, багато хто з вас на своєму досвіді бачив, коли от такі от зубчики малесенькі, вони починають розходитись. От вони як нібито були-були, а потім розійшлись і стали меншими і починають випадати. І от тоді, звичайно, дуже прикро і доводиться змінювати все, чи ще можна полагодити? Вони починають випадати, коли вже, ну, молнія вже давно стоїть, коли не мінялись бігунки на цих молніях. Якщо вчасно робити заміну цих бігунків, то блискавка буде... Бачите, я, наприклад, не знала, що треба ще й заміну бігунків робити. Так. Ага, а бігунки ми змінюємо, тому що тут цей механізм, який працює, він повинен теж вчасно працювати, він повинен защібати правильно і розщібати, так? Якщо він вже розшатався, то його краще замінити. Якщо там десь вона туго застібається, то тоді вже краще зразу замінити, тому що не вийде. Не вийде довго проносити, так? Ну, ми ж як, носимо вже аж поки, залежно хто, звичайно. Є люди, які носять довго, які носять трошки свої речі, але є такі улюблені, коли хочеться носити її ще довго. І тоді вже починаєш звертатись до майстра і питати, що ж треба зробити з тим ось замком, який в тебе зламався. Значить, замінити отакий бігунок на точно такий самий, так? Є номер кожного бігунка, так? Є номер, ну, не на всіх написаний, але так візуально можна визначити, який це номер. Ну, ось тут п'ятий номер, ми бачимо, що він тут є, і замінюється вручну, так? Вручну, так. А от ви знаєте, як це робиться?
Да, знаю, звісно. Знаєте, я завжди запитую, бо не жіноча ж робота нібито, ну, замінити бігунок, чи там, наприклад, притиснути там обценьками з якогось боку. Але ви така майстриня, яка все це робить власноруч. У вас завжди так, дуже вчасно все це... Є для цього кусачки, пласкогубці, молоток. Нічого собі! Отак. Так ви з цим працюєте. Ну, теж я бачила різні лайфхаки, і от я знаю, що ви принесли з собою тут декілька ідей, і ми зможемо от прямо в студії тут зробити, так, Маргарита? Ми зможемо спробувати пошити ручним швом. Ага, так. Ну, давайте спробуємо пошити ручним швом. Так, і скажіть тоді, для чого нам такий шов потрібно? От взагалі у вжитку, для чого він нам потрібен? Ну, якщо, наприклад, невеличка якась дірочка там десь на шві, то ви можете це зробити самостійно, зашити її ручним швом, який імітує машинну строчку. Так, взагалі, ну, так, щоб не звертатись нікуди. Угу. Тобто, так. Ну, ось такі шматочки тканини. Шматочки тканини. Так. Для нас з вами, для двох. І тут ще важливо мати гарні нитки. Я маю на увазі якість ниток, бо теж існує багато ниток зараз, і всі вони різні. Є такі нитки, які ти отак береш в руки, а вони починають розсипатися. Але ж зразу це ти цього не знаєш. Скоріш за все, розсипаються. Ну, будь-які машинні нитки, вони є синтетичними, то ми можемо їх використовувати. Є там за номером більш товстіші, є за номером більш тонкі. Угу. Наприклад, ось ці нитки, вони для машинки кращі, ніж ці. Угу. На них є надпис «Дортак» і номер. На цих немає нічого. Але ми їх можемо використовувати в ручних роботах. Так, тобто це все одно треба обирати для машинок, ну, нитки, так, переважно. Так, ну, ними можна працювати на машинці, але це буде вже не така вже не праця. Я зрозуміла. Ну, а так, для ручної роботи нам можуть порекомендувати десь в магазинах купувати ось такі нитки. Ну, можна для ручної роботи брати, ну, брати і такі нитки, але ці... Ці краще. А я дивлюсь, у вас стільки інструментів, це такі кусачки спеціальні? Так, це для обрізки ниток. Так, а можна глянути ближче? Можна. От подивіться, у кравчині є стільки всього цікавого. Ось такий інструмент. Отак він виглядає і обрізаються нитки. Ну, я не знаю, чи вдома в усіх є такі інструменти. Я думаю, що вони, можливо, не так часто використовуються, бо люди так часто зараз взагалі не шиють. Але ж трапляються у житті випадки, коли вам це потрібно і навіть необхідно. І тоді дуже зручно. Так раз, відрізав і все. І вони гострі. Можна звичайними ножицями відрізати. Так. Ну що, я готова теж. А, ще одна. До речі, знаєте, кажуть, що можна навіть вдівати нитку в голку якимось особливим способом. Є такий інструмент, це ось якраз для цього, ага, щоб вдівати нитку в голку. Так. Ну, але я добре бачу. А, Маргарита, а у вас тут ще, я дивлюся, стільки ви всього принесли такого. От, тут є різні голки, різні інструменти. Що це таке і для чого вони потрібні? Я дивлюсь, тут голки, це для машин. Так, це машинні голки. Угу. Ці голки для промислової машини, ці для побутової. Угу. Так, вони використовуються. До речі, від того, яка у вас голка, який у вас інструмент, залежить якість вашої роботи. Так. І не завжди люди це розуміють, а вже потім, коли є досвід, коли вже багато чого зламалося, то, звичайно, тоді всі розуміють, що от треба було б купувати одразу якісне. Ось так. Так, ну, так. Що, давайте спробуємо тоді швиденько пошити, бо час у нас плине дуже швидко, а хочеться ж все показати. Основний шов – це назад голка. Угу. Ми спочатку з зворотньої сторони робимо прокол. Там вузлик вже зав'язали. Так, це я правильно? Звідси? Ну, трошки далі можна. Трошки далі можна, так. Ага, так, так. І робимо стібок назад. Стібок тобто назад. Угу. Сюди назад. Це назад? Ви проколіть так вузлик, щоб був на зворотньому боці. Ага. Трошки треба проколоти, так? До кінця затягуйте нитку. Ні, так, я розумію. Ну, от ось все, так, я вже зробила, так? Ага, ага, і стібок є назад. Стібок назад. Маленький? Ну, який вам потрібно. На ага пробному варіанті можна і не дуже маленький, але на виробі це буде дрібніший. Так. Потім на два стібки вперед робимо з зворотнього боку.
зі зворотнього боку на два стібки вперед. Так, ну, ось так. Ось так, бачите? Тобто стібок назад і на два стібки вперед до іншого стібка. Це виходить так. Я не знаю, Маргарита, чи так я зробила, чи ні. Ну, нічого, ви поправляєте, ви показуєте, як треба, я буду намагатись повторювати. Трошки далі. Ось це на два стібки, це буде ось так. Ось так. Так. Затягуємо. Тоді знову в місце проколу голки. В місце проколу голки. І знову на два стібки назад вперед. Ага, я зрозуміла. І це вперед ми так йдемо. Так, і тоді потім назад знову. Ага, ну цей шов, я думаю, що зі школи ще багато хто пам'ятає. Може, хтось призабув. Ми тут покажемо тепер зараз, як це працює, як його використовувати. Ну, я думаю, що тут найголовніше – тримати рівну лінію. Так, це імітація машинної строчки, але тільки з одного боку. Отак повинно бути? Так, так. Ага, і дивіться, ну, зі зворотнього тут трошки воно не так, як в машинці виглядає, але все одно хочеться, щоб це було рівніше. І ось такий шов. Ну, якщо це внутрішній шов, то цей шов не видно підходить. Буде. Його буде не видно, видно буде тільки оці стібочки. Тут найголовніше зробити правильну розмітку вашим оком, такий, щоб був ваш глазомір, щоб ви могли точно знати, де у вас закінчується цей шов і де він буде починатися, щоб був рівненький він. Ось тоді це вже, знаєте, як то кажуть, з досвідом приходить, коли ти вже починаєш працювати на автоматі. Так. Ну, ми такий шов не використовуємо, адже в нас є обладнання. Так. Якщо це, наприклад, всередині, і якщо нам треба зробити якийсь такий внутрішній шов, якого не було би видно, чи є ось прийоми, які можуть нам допомогти в цьому? Як зараз, чи можемо ми швиденько показати цей прийом, щоб все це можна було дуже швидко зробити? Ну, це і є, в принципі, ця строчка. Оце воно і є. Але ще, супер, можливо, імітація оверлока. Тобто це як обметувальні роботи, коли край, щоб не висипався, ми робимо такий шов. По краєчку, так. По краєчку, так, ми проколюємо і тоді накидаємо нитку зверху голки. Так, а я теж пам'ятаю, що такий шов вчили ми ще колись, так, але тут треба обметувати, так, і забирати ще оцю ниточку. Ось, яка є. Ось, так? Ну, але я роблю це так. Роблю прокол і зверху накидаю. А зверху накидати можна? Можна і так. Ну, воно, в принципі, виглядає потім однаково. Ну, майже. Майже однаково. Є, до речі, дуже багато варіантів різних швів, ось таких цікавих, які використовуються в нашому житті і які нам час від часу можуть знадобитися. Це дуже добре, коли людина має можливість використовувати усе, що в неї є, так, весь свій багаж. Так. Так, ну що, Маргарита, я бачу вже, скільки всього ось тут ви принесли. Ми можемо ще показати і такі нитки, і ось такі голки. От, і ті булавки, які нам потрібні для роботи обов'язково, от подивіться. Ось ці булавки теж повинні бути, бо тоді від того залежить, як рівно ми зробимо строчку. Ми все можемо прищипнути, воно в нас залишається рівненько і все. І тоді ефект від нашої роботи буде набагато кращим, ніж він міг би бути. Ну і ще такі застібочки. Якщо, наприклад, шкіра або штучна шкіра, де не можна робити проколи голкою, ну, булавками, то можна такими біндерами защипнути краєчок. Защипнути, ось так. Ну, багато чого використовують майстрині, і це дуже добре, що є ось такий хист у людей, які працюють з речами. Я дуже вам вдячна, що ви принесли з собою варіанти, от показали, як це робиться, взагалі не видно. Ну, і хто хотів би навчитися, я думаю, що треба просто мати таку машинку, так, мати терпіння, тому що це треба все рівнесенько зробити. Ну і, звичайно, досвід за один раз, мабуть, так не вийде зробити. Ну, тож, так, дякую вам, бажаю вам великого успіху у вашій роботі. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.